Украина оказалась обманутой и ограбленной. Но даже это ничто перед горем, с которым столкнулись десятки украинских семей, потерявших своих близких по обе стороны противостояния. Люди как голосуют? 93% не знают правду о Майдане. Ты морку давай, что ты вот это? Українській нинішній владі потрібен вибух. Вітаю! Ютуб-канал Ростислав Продакшн продовжує розповідати про зрадників України та тих, хто тікав від війни. Сьогодні ми називаємо другий топ-10 політиків-тікачів. Вони були впливові, дехто з них розбагатів з державних коштів, а дехто зрадив батьківщину і продався Кремлю. Ми розпочинаємо, а ви не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Під номером 1 екс-нардеп 5-7 скликання від партії регіонів. Голова фракції партії регіонів у Верховній Раді України 2010-2014 років. Екс-голова Луганської обласної державної адміністрації Олександр Єфремов. Дорогі соотечественники! Мы переживаем один из самых сложных и трагических периодов в истории нашей Родины. У 2014 році Олександр Єфремов брав участь у проросійському мітингу в Луганську. Тоді йому оголосили про підозру в причетності до створення терористичної організації ЛНР. У 2015 році Єфремова затримали та звинуватили у сприянні сепаратизму та зазіханні на територіальну цілісність і суверенітет України. Згодом його відпустили. За рік Єфремова затримали повторно. З 2017 року розгляд справи Єфремова перенаправили до Луганської області в місто Старобільськ. З 2020 по 2022 рік Єфремов 4 рази їздив до Росії після того, як йому скасували запобіжний захід тримання під вартою. Востаннє він там був 4 лютого 2022 року і повернувся в Україну 19 лютого. Ви хочете, щоб я закривав глаза на тому, що там гинуть мирні жителі? Ви вгомоніть терористів і перестануть гинути мирні люди. Я говорю правду, то, що є. У 2023 році за розслідуванням схем Олександр Єфремов, обвинувачений у держзраді, виїхав з України після початку повномасштабного вторгнення до Росії. Виїхав Єфремов 18 березня 2022 року залізницею через контрольно-пропускний пункт ЧОП на кордоні із Словаччиною. Журналісти встановили, що він зареєструвався у Москві у житловому комплексі «Тріумф Палас». Ця нерухомість записана на сина екс-депутата Ігоря Єфремова. Квартира двоповерхова і розташована на 26-му та 27-му поверхах. Орієнтовно вона коштує 2 мільйони 800 тисяч доларів. Побільше Олександр Єфремов отримав російський індивідуальний податковий номер. Органи Російської Федерації його опублікували у прив'язці до українського закордонного паспорта. Я можу сказати єдиною фразою – це лож. Під цією ложею нет ні одного основання. Олександр Єфремов обвинувачувався в державній зраді, вчиненні умисних дій із метою зміни меж території та державного кордону України. В розшук не оголошувався. Його підозрювали в причетності до створення терористичної організації ЛНР та захоплення будівлі СБУ в Луганську. Під номером 2 – колишня регіоналка, яка раділа визнанню вигаданих республік на окупованих територіях Донеччини і Луганщини Росією Олена Бондаренко. Тоді у мене питання, що ви робите в моїй країні? Я вас сюди не звала, ви мені тут не потрібні. Олена Бондаренко часто транслювала пропагандистські наративи у проросійських медіа, а в момент російського нападу звинуватила в цьому Україну. У лютому 2022 року Олена Бондаренко раділа визнанню Росією так званих нових республік на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Представте собі, що їм просто ламають життя. У них немає ніякої можливості хоча б навіть спланувати завтрашній день. У них немає прав, як у нас з вами, або у когось ще. У нас, к сожалению, общество, благодаря Зеленському і його компашці, розділено на страти.
Останнє Олена Бондаренко з'являлася в інформаційно-політичних програмах у лютому 2022 року і до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. На її власному ютуб-каналі останнє відео опубліковано 20 лютого 2022 року. Соціальні мережі також заблоковані чи то просто видалені, а телеграм-каналі останній допис був 4 березня 2022 року. Тож, де наразі перебуває проросійська депутатка, можемо тільки здогадуватися. Третє місце у рейтингу політиків-втікачів займає екс-нардеп 9-го скликання Ренат Кузьмін. Рішення про вступлення України в будь-який воєнно-політичний союз має бути прийнято після референдуму. Ренат Кузьмін у перші дні повністю підтримав Росію та навіть виправдав убивства цивільних, а потім раптово зник. 24 лютого по 1 червня 2022 року, згідно аналітики руху «Чесно», пропустив всі засідання Ради під час війни, щодо яких є дані. Неодноразово заявляв в ефірах телеканалів, що українська влада є інструментом у руках західних кураторів, провокуючи цим Росію. На самом деле на території України сошлись геополітичні інтереси Запада і Російської Федерації. І так случилось, що цей конфлікт відбувається на території України. И не нужно быть большим специалистом по геополитике, чтобы понять, что причина в сегодняшних конфликтах лежит за рамками Украины. Він заявляв про те, що Росія швидко захопить Київ, буде створена нова держава, а західні області відмовляться від вступу до нового союзу і вирушать у самостійне плавання. Медведчук має відповідальний опит, сильну команду, ресурси. Получається, що не президент Зеленський є захисником українського народу, а Віктор Медведчук. У 2022 році ДБР повідомило Кузьміну про підозру в державній зраді. Слідчі встановили, що Кузьмін напередодні та після початку повномасштабного вторгнення Росії опублікував пропагандистські матеріали на шкоду Україні. Номер 4 у рейтингу політиків-втікачів займає екс-регіоналка, соратниця Януковича Ганна Герман. Саме вона систематично пропагувала політику примирення з Росією та визнавала незалежність ОРДЛО. Українській нинішній владі потрібен вибух внутрішній. Їм потрібна війна. Путін не нападає. Одну дату назначають, не нападає, другу дату назначають. Їм потрібен хаос. 16 січня 2014 року голосувала за диктаторські закони. Пакет антидемократичних законів, які суттєво обмежували права громадян та свободу слова. В січні 2022 року в інтерв'ю каналу «Наш» заявляла, що від автономії Донбасу залежить мир в Україні. Українській владі потрібна війна, як повітря. Війна зараз – це єдине, що може врятувати українську владу. На Донбасі люди ображені насильницькою українізацією. На Донбасі люди перелякані тим, що в них будуть забирати віру і мову тим порошенковим армовіром. І з цього почався конфлікт страшний. Згадайте, з чого він почався, хто почав стріляти. У квітні 2023 року громадський активіст Сергій Стерненко повідомив, що жінку з світлим волоссям, у якій впізнали колишню регіоналку, зустріли в продуктовому магазині іспанського міста Беніндорм на узбережжі Середземного моря. Це іспанський курорт на узбережжі Коста-Бланки, на якому відпочивають люди із середнім європейським статком. Надо з благодарністю приймати все, що посилає тобі Господь. Надо вчитися смиренню. Наразі немає підтверджень, що на цьому фото дійсно Ганна Герман. Можна стверджувати лише те, що існує візуально схожа жінка із відомою політикинею. Українські ЗМІ також повідомляли, що Ганна Герман нібито була у травні 2022 року у Києві на похороні президента Леоніда Кравчука. Наразі українські правоохоронні органи досі не відкрили проти Ганни Герман жодного кримінального провадження. Номер 5. Екс-регіоналка, соратниця Януковича, проросійська пропагандистка та державна зрадниця України Олена Лукаш. Ну, це була не найкраща моя ніч у житті, так, да. Може б я і хотіла якісь підробиці розповісти, але на сьогодні, ну, дуже багато людей перебувають у стані найтяжчому, ніж я.
Олена Лукаш засуджувала події на Майдані кінця 2013-го, початку 2014-го років. Під час Революції Гідності вона неодноразово заявляла, що дії мітингувальників нібито мають яскраво виражений насильницький характер. Після Революції Гідності тікала з України, а після повернення у листопаді 2015 року в Україну Олена Лукаш почала активну медійну діяльність, перекваліфікувавшись спочатку у блогера, а потім ще й у телеведучу. И помните, побеждают не силой, а верой в свои силы. Поэтому главное, верьте в себя. Обнимайтесь теплее. Спасибо вам за внимание и до скорых волнующих встреч. Вона часто з'являлася на ефірах телеканалів Медведчука, а після їхнього закриття стала постійним гостем на телеканалі «Наш». Любая внешняя и внутренняя проблема тормозится или списывается на войну. Украина живет все постмайданные годы. Станом на 2021 рік Лукаш мала два облікових записи у соціальних мережах Facebook, персональний сайт, сторінку в Твіттері і телеграм-канал з понад 42 тисячами підписників. Усі соцмережі Лукаш велися російською мовою, а її персональний сайт не мав україномовної версії. Проте станом на 2023 рік жодна сторінка не активна, а сама Лукаш зникла з інформаційного простору. Її місце перебування наразі невідоме. Під номером 6 – той, хто підтримує дії та політику РФ, які підривають та загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України, а також її стабільності та безпеці. Мова йде про Вадима Новинського. Сказати, що ти ще мене обвинив. Христа на тебе нет. Сука, православний. Я виноват, сука, в тому, що людей 70 положили. Я виноват, що 70 людей було. Ти вот этому человеку скажи. У 2021 році він посів 8 місце у рейтингу найбагатших українців. Статки Новинського оцінювалися у майже 1,5 мільярда доларів. У 2022 році РНБО наклала на Новинського санкції за підтримку дії та політики РФ. У 2023 році СБУ арештувала майно Новинського на понад 3,5 мільярди гривень. До списку заблокованих активів входили корпоративні права на 40 українських підприємств та 30 газових свердловин. Також Служба безпеки України арештувала активи Новинського на понад 144 мільйони гривень. Накладено арешт на 18 мільйонів кубометрів газу, який компанії Новинського зберігали у сховищах АТ «Укртрансгаз» та намагались відчужити на користь третіх осіб для уникнення санкцій РНБО. Того ж року СБУ арештувала приховані активи Новинського на понад 10,5 мільярдів гривень. Серед них – готельний комплекс у центрі Києва, морський торгівельний центр Очаків, приміщення агрохолдингу та торгівельні центри в різних регіонах України. У 2023 році, 2 квітня, колишній народний депутат Вадим Новинський здійснював богослужіння у найбільшому храмі Російської православної церкви у швейцарському місті Цюриху. Він є не тільки великим бізнесменом, а й священнослужителем Української православної церкви Московського патріархату. Всем желаю не отпадать от нашей церкви. Только в ней есть спасение. От канонической Украинской православной церкви. Навесні 2023 року Новинський повідомив, що він переїхав до Швейцарії з Німеччини, а повертатися до України наразі не планує, адже зараз працює на мир. Чим я займаюся? Це розговор взагалі окремий. Чим я займаюся? На що настроєна моя життя? Чому я присвячаю своє час? От іменно. Які у вас плани на майбутнє? Чим ви збираєтесь займатися? Хочете ще бути в парламенті, в Верховній Раді, чи ні? Якщо б я хотів, там залишився. Я хочу займатися тим, щоб в Україні був мир і всі ті розрушення, які є зараз в Україні, щоб вони були встановлені. Проти Вадима Новинського відкрито кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Пособництво державі-агресору». Під номером 7 – державний зрадник України Віталій Борт. Саме Борт підтримав окупацію частини території України та добровільно був учасником організації та проведення незаконних виборів та референдумів. Я думаю, що сепаратистів там немає в місті Макіївці. Там є люди, які, мабуть, виражають свою точку зору. Мабуть, не таким способом, як можна виражати. Треба виражати її в більш спокійному вигляді.
Ну, мы в городе уже делаем все то, чтобы, видите, нас не захватывали здание ни СБУ, ни милиции. Как бы все тихо, спокойно. У полковника находится сейчас уже больше в мире охрана, которая вже поставлена каким-то образом нами для того, щоб не було всіх. За даними Української правди, 3 лютого він вилетів до Стамбула, Туреччина, але потім повернувся. Вже у 2023 році він знову став учасником журналістських розслідувань. За даними проєкту «Схеми Радіо Свобода», борт у квітні і у липні 2023 року виїжджав за кордон у триденні службове відрядження за погодженням голови Верховної Ради. Але обидва рази залишався за межами України ще на місяць. Від початку повномасштабного вторгнення Росії борт усього 8 разів виїжджав за кордон, де сумарно провів 207 днів. Під номером 8 – Ірина Алахвердієва. Згідно з аналітикою руху «Чесно», Ірина Алахвердієва увійшла до списку прогульників серед народних депутатів Верховної Ради 9-го скликання. За даними дослідження, Ірина Алахвердієва пропустила 31% голосувань в проміжку від початку 2022 року і до травня 2023 року. Проблемы, по-моему, они все известны. Мы решили коллегиально все делать на данный этап, на данном этапе со всеми депутатами. У листопаді 2022 року ВАКС змусив Офіс Генерального прокурора розпочати розслідування проти Ірини Алахвердієвої, які подарували 20 мільйонів гривень та годинник за 310 тисяч гривень. Але під час війни депутатка не припинила купувати дорогі речі. Попри повномасштабне вторгнення Росії, нардепка «Слуги народу» Ірина Алахвердієва стала власницею автомобіля Mercedes-Benz S500L 2021 року випуску. Коштує він щонайменше 4,5 мільйони гривень. Придбала вона його у вересні 2022 року. За даними джерел Української правди, Алахвердієва виїхала з України 4 лютого 2022 року та полетіла в Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Проте з початку повномасштабного вторгнення депутатка перебувала вже в Україні. У березні 2022 року вона опублікувала допис, в якому зазначила, що перебуває у рідному Миколаєві. Після опублікувала світлини із засідань Верховної Ради. У травні 2023 року Ірина Алахвердієва вийшла заміж за аграрного магната та депутата Миколаївської обласної ради Юрія Кормишкіна. Весілля зіграли в одному з фешенебельних готелів в центрі Одеси. Пара вже давно мешкала разом. На 9-му місці у рейтингу народний депутат Верховної Ради 9-го скликання від забороненої партії ОПЗЖ звинувачує українську владу у війні та в виправдовує РФ. Все це Олександр Пузанов. И запрошую до центрального микрофона Александра Пузанова. Не должно быть разницы, это боевики, сепаратисты, еще какие-то лица. Если действительно в результате этих переговоров мы спасем какие-то жизни, мы остановим кровопролитие, то эти переговоры должны состояться. Згідно аналітики руху «Чесно», пропустив всі засідання Ради під час війни, щодо яких є дані. У 2022 році став фігурантом бази «Миротворець» як член забороненої партії ОПЗЖ та один з чиновників, що самовільно залишили місця служби під час російсько-української війни. Повідомляють, що 13 лютого 2022 року Олександр Пузанов вилетів у Доху – Об'єднані Арабські Емірати. Проте, згідно з даними електронної системи поіменного голосування Верховної Ради, депутат Пузанов відвідав у Києві пленарні засідання парламенту 8 та 9 липня 2022 року та брав участь у голосуваннях. Чи виїжджав після цього він ще за межі України, достеменно невідомо. Ну і останній топ-10 тікачів політиків – Роман Іванісов. Скажіть, будь ласка, чому ви місяць не відвідували Верховну Раду? Був на лікарняному. У 2019 році був обраний народним депутатом 9-го скликання від партії «Слуга народу» як безпартійний, член одноіменної фракції та член Комітету з питань антикорупційної політики. Проте 25 листопада 2019 року фракція «Слуга народу» виключила Іванісова зі своїх лав через наявність інформації про судимість депутата за групове зґвалтування. Ви складати мандат після того скандалу? А чому? А чому я його повинен складати? 11 лютого Іванісов вилетів до Парижа, що у Франції, за даними Української правди. І більше новин про його повернення до нашої держави чи просування за кордоном не з'являлися. Тож, на цьому все. Я дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися та натиснути на вподобайку та дзвінок. Адже команда Ростислав Продакшн для вас готує третій завершальний випуск про політиків-тікачів.
Тож обов'язково залишайтеся разом з нами.